Близько року саперкінолог Роман Хоменко працює із собакою на прізвисько Кват. Розповідає, собаки значно пришвидшують процес розмінування. Як я свого собаку розумію, він знаходить вибухонебезпечні, в нього вже реакція, хвостик там крутиться, він тупцюється на одному місці і сідає, робить позначення, що знайшов вибухонебезпечні предмети. Другий собака Ахіл більш енергійний, розповідає другий саперкінолог Роман Перепльотчиков. Цей більш драйвовий і в роботі він також постійно хоче працювати, постійно рветься до роботи і на місці не сидить. Роман Перепльотчиков говорить, робочий день розпочинають з тренування. Починаємо працювати із тренувальних площадок, де ми перевіряємо собаку на її готовність до роботи і видвигаємось до місця робіт. Начальник відділення спеціальних мінно-пошукових робіт Єгор Піддубний розповідає, собаки породи бельгійські вівчарки Малінуа привезені з Боснії у місто Ромни, що на Сумщині, а потім доставлені до Миколаєва на службу. Ми відносно недавно працюємо саме з собаками мінно-пошукового напрямку. Тобто до нас у минулому році ДСНС вийшли на гуманітарну організацію Norwegian People Aid, які надали нам можливість працювати з цими собаками, дали нам 6 собак та дали нам з цими собаками тренерів, які в подальшому навчали нас різним особливостям праці саме з мінно-пошуковими собаками. Мінно-пошукові собаки мають свої обмеження в роботі, говорить Піддубний. Собаки не працюють при промерзлому ґрунті, при мінусовій температурі і при дуже, дуже сильному вітрі. Це теж собаки можуть працювати, але це ускладнює сам процес. За рік роботи в Снігурівській громаді з собаками група спеціальних мінно-пошукових робіт розмінувала понад 5 гектарів території та знайшли більше 25 вибухонебезпечних предметів, каже Єгор Піддубний. Марія Микарчан, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаївщина.